Грамунта, який на російському військовому літаку літав у Сирію, коли режим Асада хімічною зброєю вбиває власних громадян. Я думаю, що це питання навіть не підлягає обговоренню. ПАРЄ створювався на принципах, на цінностях. Президент ПАРЄ – російський агент, який втратив будь-яку совість і відповідальність, бо будь-який відповідальний політик за таких умов мав би подати відставку. А президент ПАРЄ ховається від власних делегатів, депутатів, від преси, від усіх на світі. І парламентська асамблея Ради Європи, замість того, щоб приймати рішення, адже маса проблем в Європі, і на які б мала реагувати ПАРЄ. Вони півроку обговорюють, чи треба її відправляти відставку, чи ні. Тому сьогодні я мав можливість виступити з цього приводу і сказати абсолютно чітко, що людина, котра не боїться брати на себе відповідальність, людина, котра не усвідомлює наслідки своїх дій, це політичний імпотент. А Грамун – це політичний імпотент. Більше того, він керований російськими спецслужбами, він маріонетка. Коли сьогодні ПАРЄ, замість прийняття необхідних рішень, вони обговорюють, чи треба притягувати до відповідальності. У будь-якому національному парламенті є механізми відповідальності. Так само цей механізм має бути в ПАРЄ. І тому я радий, що сьогодні мій виступ, як кажуть, підштовхнув нарешті і вирішив цю проблему. ПАРЄ проголосувало за те, щоб запровадити процедуру імпічменту. Зараз треба збирати голоси, думаю, вони швидко будуть зібрані. І Грамунт має бути відправлений у відставку. Це наука для всіх інших. Треба відповідати за свої дії. І не яшкатися з Росією. Ні Грамунту, президенту ПАРЄ, ні Тимошенко, яка в 2009 році підписала газові контракти з Путіним, пограбувавши українці. Ні Порошенку, який із Путіним підписав мінські домовленості, фактично нав'язавши зовні зміни до Конституції, особливий статус для Донбасу. Ні Януковичу, який харківські угоди ратифікував, фактично продовживши перебування Чорноморського флоту в Криму і призвівши до війни, до окупації Криму. Тобто треба діяти рішуче. Коли є проблема, її треба брати, вирішувати, а не по півроку обговорювати, чи треба вирішувати цю проблему. Життя, на жаль, швидкоплинне. І висновок із всіх цих історій – Мінські угоди Порошенко, Московські угоди Тимошенко-Путіна, Харківські угоди Януковича, історія із Грамунтом, президентом ПАРЄ – усіх цих людей об'єднує одне – безвідповідальність і зв'язок з Росією. На вашу думку, чому Грамунт сам не подав відставку? Тому що він залежний. Він залежний від російських спецслужб, він залежний від російської політики, він маріонетка, яка дискредитує діяльність такої поважної інституції, як ПАРЄ. Парламентська асамблея Ради Європи багато приймала рішень на підтримку України. Для нас надзвичайно важливо, щоб ця інституція була поважною, щоб її рішення були легітимними, щоб до цих рішень прислуховувалися. Якщо президент ПАРЄ – російський агент, який дискредитує своїм перебуванням на цій посаді асамблею, як він може далі перебувати? Будь-який відповідальний політик має відповідати за свої дії. На жаль, Грамунт і таких тут я от побув пару днів, але вже побачив цілий ряд російської агентури. Очевидно, величезні мільйони сюди заносять, величезне російське лобі. Це хто, наприклад? Там видно і Шукла, і Кокс, і Гунько, і багато інших депутатів, причому з різних країн, але чітко відстоюють проросійську позицію. Моє завдання – це захист інтересів України в Європі. Нам треба широкий фронт на підтримку України, тому що це запорука відновлення миру в Україні, відновлення територіальної цілісності і припинення війни. І саме тому сьогодні в своєму виступі я сказав, ми, українці, боремося не лише за себе, ми, українці, боремося за кожного з вас, за мир у Європі, за те, щоб не було великої війни в Європі. І тому зайве когось переконувати у необхідності підтримки нашої боротьби проти російської агресії. Дякуємо вам. Да, послушали Олега Ляшко.